Діти у безпеці. У Івано-Франківську завершили облаштування піднятого переходу біля 19-ї школи. Він тут украй потрібний, кажуть і батьки та учні. Адже пряма і широка ділянка вулиці поблизу 19-ї школи на Хоткевича була потенційно небезпечною для пішоходів. Минулоріч унаслідок ДТП тут постраждав школяр. Після облаштування піднятого пішохідного переходу усі водії, минаючи школу, змушені будуть скидати швидкість до 15 км за годину. Це дозволить мінімізувати ризики виникнення небезпечних ситуацій, у яких можуть постраждати діти. Тут прораховані кути підйомів таким чином, що автомобілеві на швидкості більш ніж 20 км на годину незручно їхати. А це означає, що при такій швидкості, навіть якщо дитина вибігатиме чи швидко рухатиметься десь в школу, водій встигне завжди зреагувати і пригальмувати. Є правило, що переходи біля навчальних закладів всі повинні бути обладнані засобами заспокоєння руху. І можна сказати, що ми зараз ще, не хочу вживати слово «експериментуємо», але вивчаємо модель поведінки водіїв при таких засобах організації руху. Якщо вона буде позитивною, тобто цей досвід, ми впевнені, що він буде позитивним, такі заходи будуть вживатися біля інших шкіл, садочків особливо, так, і, можливо, і вузів, лікарень і так далі. Учні 19-ї школи радіють, кажуть, тепер для них переходити вулицю буде комфортно і безпечно. Перехід дуже подобається. Надіюсь, нас на слідуючий, на наступний раз нам будуть, нас машини будуть нормально їздити, не літатимуть, як завжди. Набагато безпечніше зробили тепер, і машини будуть повільніше їздити, бо вони тут дуже швидко їздили. Із міського бюджету на цей об'єкт не витратили жодної гривні, оскільки міська рада здобула перемогу у спільному проєкті ПРООН та Європейського Союзу «Доступний Івано-Франківськ». Відтак, будівництво пішохідного переходу відбулося у рамках програми доступності для людей із особливими потребами. Саме цей проект фінансується за кошти Організації Об'єднаних Націй, також за підтримки Європейського Союзу. Дуже важливо, що ми залучили ці кошти саме біля цієї школи, де є така нагальна потреба, де був відремонтований міжбудинковий проїзд. Ми сьогодні зробили відповідно такий лежачий поліцейський, в народі так кажуть. Це набагато безпечніше, це набагато краще і позитивно, що ми цю роботу розпочинаємо не за кошти міського бюджету, залучених коштів. До речі, Організація Об'єднаних Націй нам дала також кошти на облаштування світлофорних об'єктів, тобто пристроїв для людей незрячих. Це теж великий позитив. Ну і ми шукаємо будь-яку допомогу з боку Європейського Союзу, з боку донорів американських для розвитку нашої інфраструктури в місті Івано-Франківську. Надіємося, що цей перехід, він все-таки врятує життя, він зробить безпечніше. І хотілося б, щоб біля кожної школи нашого міста був саме такий переход. До речі, це далеко не перший подібний об'єкт вуличної інфраструктури у Івано-Франківську. Наступний такий безпечний перехід може з'явитися біля першої школи міста.